Ефективна вакцина від ковіду. В чому прорив? Складнощі з транспортуванням? Які запитання лишаються? Про все це поговоримо у цьому відео. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. 9 листопада компанії Pfizer та BioNTech випустили прес-реліз, де повідомили проміжні результати випробування їхньої вакцини від COVID-19. Важливе уточнення. Поки будь-яка вакцина не закінчить усі етапи випробування та не буде ліцензована, називати її потрібно вакцина-кандидат або кандидат у вакцини. Термін скалькований з англійської та не дуже зручний, тому, знаєте, у цьому відео я говоритиму «вакцина», матиму на увазі «кандидат у вакцини». До речі, якщо не знаєте, що написати у коментарях, напишіть «Вакцина – це мій кандидат». Зараз вакцина від Pfizer та BioNTech проходить третій етап тестування. Це означає, що на перших двох було достатньо доказів безпечності та потенційної ефективності, але ці дані продовжуватимуть збирати і далі. Кількість учасників – 43 538 людей. Вибірка досить різноманітна за віковим, етнічним складом, фізіологічними параметрами і так далі. Все, як має бути. Також радує те, що це випробування подвійно засліплене та плацебо-контрольоване. Тобто, частина учасників отримала вакцину, частина плацебо, але ні вони, ні вчені до певного моменту не знають, хто в якій групі знаходиться. Вакцина вводиться в два прийоми з різницею в 28 днів. Ефективність оцінюється за кількістю людей, які захворіли протягом 7 днів після отримання другої дози. З її або плацебо отримали 39 тисяч учасників. З них захворіли 94 людини. На основі цих даних і проводився аналіз. І це немало, як може здатися. Першим бажанням дослідників було провести його вже після 32 випадків, але спільно з FDA вирішили почекати 62 випадків, натомість вже за цей час відбулося 94 інфікування. Після цього експерти з Незалежного комітету моніторингу даних проаналізували отриману інформацію. Виявилось, що серед тих, хто отримав вакцину, захворівших було на 90% менше, ніж у групі плацебо. Але наголошую, що це проміжні дані, випробування продовжуватиметься до 164 випадків, тому показник ефективності може змінитися в обидва боки. І хоча за оцінками експертів зміни можливі в діапазоні декількох відсотків, точно можна буде сказати, коли всі дані будуть оприлюднені у вигляді наукової статті, а не прес-релізу, як зараз. Але головне те, що така ефективність – надзвичайно хороший результат. Навіть 50% ефективність зараз сприймалась би як успіх. Але головний успіх все ж у іншому. Справа в тому, що ця вакцина унікальна. Точніше, може такою стати. Якщо її зареєструють раніше за конкурентів, то вона стане першою людською мРНК-вакциною. А це вже справжній прорив. Але із сенсаційними заявами завжди треба бути уважним. Як дбати про інформаційну гігієну в час пандемії? Якому лікарю можна довіряти? Можливо, ви відчуваєте, що недостатньо обізнані в своїх правах? Чи, може, вам вже давно хочеться попрактикувати фізику чи математику? Вам допоможе онлайн-школа Big Brother School. 4 онлайн-курси, які об'єднали більше 20 лекторів-експертів у своїх сферах. Кожен курс – це 10 онлайн-практикумів безпосереднього спілкування з лекторами, практиками і науковцями. Багатьох я знаю особисто. Хочете зекономити? Беріть з собою друзів. Для другого учасника знижка 75%. А для батьків у Big Brother School спеціальна пропозиція. Беріть на перше заняття своїх дітей і отримуйте книгу від видавництва «Чорні вівці». Покваптесь, це останній тиждень для реєстрації. Також слідкуйте за соцмережами Big Brother School і долучайтесь до безкоштовних вебінарів. Деталі шукайте за посиланням в описі. Повертаємося до прориву з нашою вакциною. Як зазвичай виготовляють вакцини? Культивують вірус у клітинних культурах, інактивують збудник, використовують його частину або лише токсин. Детальніше я про це розказував у відео за підказкою. Головна мета будь-якої вакцини – познайомити наш імунітет із збудником хвороби. Але вище згадане культивування або інактивація – це довготривалі та непрості процеси. Тому ще у 90-х у вчених виникла ідея. А що як відтворити фрагменти генетичного матеріалу вірусу та помістити їх в клітини організму? Це має змусити клітини продукувати лише певні частини вірусу. Це не призводитиме до інфікування, але дасть можливість виробити відповідні антитіла. Ідея крута, але до останнього часу її було складно реалізувати. Далі експериментів з тваринами не йшло. Адже на практиці все, як завжди, складніше. Ми маємо захисні механізми, які ускладнюють розробку. Але зараз не лише Pfizer та BioNTech займаються такою вакциною. На третьому етапі перебуває також вакцина від компанії Moderna, тому чекатимемо хороших новин і від них. То в чому особливість технології?
Вчені синтезують фрагмент матричної РНК вірусу, який відповідає за продукування білків, з яких складаються шипи вірусу. Коли генетична інформація потрапляє в клітину, рибосоми використовують її та починають продукувати ті самі шипи. Звісно, вони не здатні призвести до хвороби, але здатні запустити імунну відповідь та створення антитіл. Тобто ми взяли механізми, за якими діє сам вірус, він потрапляє в клітину і змушує її створювати свої копії, але обмежили інструкції для клітин, тому отримуємо лише частинку вірусу. А головне те, що синтез потрібної генетичної інформації – це фактично не біологічний, а хімічний процес, що в рази пришвидшує розробку кандидатів у вакцини. А це важливо не лише у боротьбі з ковідом. Але вакцини, виготовлені цим методом, як і виготовлені іншими методами, завжди мають слабкі сторони. Для вакцини від Pfizer і BioNTech проблемним моментом є зберігання та транспортування. Вакцина має зберігатися при температурі мінус 70 градусів за Цельсієм та менше. Це, очевидно, ускладнює логістику. Стику розповсюдження навіть країнами з високим рівнем медичної інфраструктури, не кажучи вже про менш розвинені країни. Самі розробники пропонують спеціальний кейс. Існують і інші варіанти, але всі вони не дешеві та вміщують обмежену кількість вакцин. Тому очільник британського МОЗу Мед Генкок назвав це все гігантською логістичною операцією. Після доставки в місця щеплення зберігати вакцину можна буде за температури 2-8 градуси протягом 5 днів. Коротко кажучи, цікаво, як все це вирішиться і чи з'являться якісь інновації у цій темі. Звісно, говорити щось про закінчення пандемії, про перемогу над коронавірусом зарано. Так, акції Netflix і Zoom можуть падати у ціні скільки завгодно, але це аж ніяк не означає повернення до старого світоустрою найближчим часом. Адже нагадую, поки ми усі бачимо лише прес-реліз від виробників. До публікації роботи в рецензованому науковому журналі це все просто цікава інформація, тому що залишається купа запитань. Точний розподіл тих, хто захворів по групах вакцини та плацебо. Чи був хтось із них у групах ризику? Чи захищатиме вакцина від складного перебігу? Як довго триматиметься імунітет? Чи робить вакцина безсимптомних носіїв незаразними? І ще багато чого. Щось ми дізнаємося після публікації, а деяких відповідей доведеться добряче почекати. Але успіхи у розробках вакцин, тим паче настільки передових, змушують дивитися на все це з поміркованим оптимізмом. Хоча деякі науковці висловили сумніви у правильності подачі інформації. Мовляв, не хочеться, щоб громадськість робила поспішні висновки, а ЗМІ створювали щодо вакцини завищені або просто неправильні очікування. Думка має право на існування, хоча є її хороші антитези. Адже у випадку добросовісного поширення даних нічого поганого у інформуванні нас із вами щодо перебігу дослідження немає. Також відзначається, що людству потрібна певна база для оптимізму, щоб продовжувати жити і боротись. Усвідомлення того, що пандемія колись скінчиться, в цьому добряче допомагає. Станом на 13 листопада на першій фазі дослідження знаходяться 39 вакцин, на другій – 16, на третій – 12. Щось з цього всього та й спрацює. А я працюю, зокрема, завдяки вашій підтримці. У вигляді вподобайки, коментаря, поширення та, звісно, донату. Підтримати мій канал фінансово ви можете переказом на картку або через Patreon, як це зробили у ці всі чудові небайдужі люди. Завдяки вам я можу прогресувати, покращуватися і рухатися вперед. Щиро дякую. Посилання та реквізити для допомоги є в описі. Ну а мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.